Пірни коза велика. Пірни коза – це не заклик козі пірнути. Це просто назва своєрідної пташки, яка любить чилити у водоймах Європи та Центральної Азії. Коротше, живу як була за пазуху. Ще вона може чкурнути, якось випадково заблукати у Африці. Why are you running? Why are you running? За домом вона дуже сильно сумує, тому як тільки-тільки кринжина з води сходить, то вона одразу повертається. Hello, motherfucker. Відпустка, септо зимівля, в неї починається в жовтні і в листопаді. Зазвичай її улюблені курорти – це Азовське та Каспійське море. Coca-Cola light, Coca-Cola normal. В Україні пірна коза велика гніздиться по всій території України, окрім гір. На гору Фудзі. Ну, не любить вона пертися так високо. І ще й там, знаєте, річки доволі швидкі. Зате любить спокійні водойми. Озера, ставки на спорт, річки спокійними руслами і водорослями. Мігрує по всій території нашої неньки України. Здорово, я Безлад. І сьогодні мене запросили пояснити за шмот пірни кози великої. Підписуйтеся обов'язково на канал The Six Nature, а потім заходьте на мій канал і подивіться, що там робиться. Там у мене ностальгія, меми, безліч різних дотипів, жартів, все як ви любите. Отже, пірни коза велика. Довжина тіла в неї трошки менше, ніж у чмоні, десь 46-50 см. Розмах крил – 90 см, а вага – 1 кг чистого м'яса. Спосіб життя пірни коза веде переважно здоровий. Щастя, здоров'я! Люблять прісні водойми і щоб було багато густої рослинності, як от у мене. Ні. Любить у воді залягти на дно, ховаючи біле пузико. До речі, вона це робить, оце пузико їй треба, щоб бути схожою на небо, типу маскування. Їй, до речі, доволі важкувато ходити, плентитися з комфортом, їй заважають її лапки, які чомусь в неї виросли, віднесені назад, і тому їй важко пересуватися. Зате вона триразовий чемпіон Сеневиру по пірнанням у воду. А того і пірни коза, бо в неї є ще рожки і вона схожа на козу. Літає непогано, але все ж таки в разі небезпеки любить пірнати, аніж взлітати. Ну така вона лінива дубця і літати зайвий раз не хоче. Вона може просто затримати дихання і виграти будь-який спір. Їсть рибу, молюски, комах, різних личинок і таке інше. Вона любить досліджувати дно, прямо як Geek Journal у своїх відео. І в цьому бікіні-ботомі вона шукає їжу або ловить здобич, яка плаває зверху. А як така тендітна пташечка це все переварює? Вона їсть, виявляється, власне пір'я. Робить собі таку пір'яну перину в шлунку, щоби не поранитись кістками, які вона їсть. Це просто геніально. Тому пропоную послухати, що вона про це скаже. Ой, яка в нас далі тема пікантна. Розмноження. Гніздуються пірні кози з квітня по липень. Всі шлюбні ігри патріотів у них проходять на воді. Це все дуже інтересно відбувається, птахи підпливають один до одного, так, впритул, стають вертикально, як пінгвіни. І дарують одне одному пучки водорослів. Ну, з пустими руками, як ви знаєте, ніхто не парується. Пірні кози майструють велике плавуче гніздо з невеликим лотком, щоб вмістилося 3-4 яйця. Використовують часто стебла очерету, проте в нас 21 століття. Ну який очерет? Вони беруть пластикові пляшки. Це не фейк. Отут написано топливо, зажигання, а отут ви бачите просто кришечку від пластикової пляшки. Є різні пінопласт, сітки з поплавками. І, звісно, через це небезпечно для пташенят. Зазвичай гніздо у них наполовину у воді. Якщо їм треба піти по справах десь там, то вони накривають яйця рослинами. Сім'я пірних козів – сучасна сім'я, тому вони висиджують яйця порівну, як і самка, так і самець, рівно 28 днів. Пташенята народжуються вже вундеркіндами і можуть одразу після народження і самостійно плавати, і самостійно їсти. А дорослі птахи, до речі, можуть бути для них транспортом і малюків вести на своїй спині. А під час повітряної тривоги великі пташки пірнають і ховають своїх пташенят у пір'ї. Повітряна тривога, повітряна тривога. А ще пташенята мають не такий самий окрас, як дорослі птахи. Пташенята маленькі мають
окрас такий, як у зебр. От вони такі полосаті, і тому, коли вони спідранять, їх майже не видно. Через те, що в пірникоз доволі класне пір'я, вони були жертвами і на них часто полювали у 19 столітті, щоб всякі бубові дами носили капелюхи, такі як у мене, тільки з пір'ями. І через це у кінці 19 століття їхня чисельність була вкрай низькою. Проте, як тільки люди порозумнішали, зрозуміли, що пір'я носити – це крінж. О, ні! Крінж! А як м'ясо пірникоза не годиться, бо від неї смердить болотом і рибою, популяція пірникоз збільшилася і за останній час не змінилася. Проте не все так гладко. Дренаж, меліорація, підвищена солоність – це все руйнує поступово водно-болотні угіддя, де вони і люблять перебувати. В багатьох країнах вона, до речі, не є зникаючим видом. Слава Бернській конвенції! Ось така вона пірникоза велика. Дякую вам за перегляд, особливо спонсорам каналу. Ваша підтримка неймовірно важлива. Підписуйтеся на D6 Nature, а потім забігайте на мій канал. Раптом вам сподобається і я вас за цей час не схарив. Бувайте!